Кіно про кров і пострадянських бандитів. Так описує свою стрічку «Носоріг» кримський режисер та колишній бранець Кремля Олег Сенцов. Вже у вересні роботу представлять у конкурсі «Горизонти» на 78-му Венеційському кінофестивалі. Над «Носорогом» Сенцов працював ще в 2012 році. Потім у 2014-му була окупація, тоді ув'язнення за надуманими звинуваченнями. Але і за ґратами Олег Сенцов виношував ідею стрічки. Я за 5 років ув'язнення написав декілька сценаріїв, декілька мов до цього, але до цієї історії я не остив, і я хотів її знімати, я розумів, що вона більш складна, ніж, здається, на перший склад. І тому я хотів це зняти, тому що це якось для мене ступень для більш ще серйозних, ще складних фільмів, тому що я дуже люблю кіно, я дуже люблю якісне кіно, і я хочу його знімати. Після визволення і повернення до України у 2019 році Сенцов продовжив роботу над «Носорогом». Дістав підтримку від українського уряду, а також німецьких та польських фондів. Більшу частину сцен зняли у Кривому Розі. За словами Сенцова, планувалося зафільмувати частину кадрів у Німеччині, але через карантинні обмеження зробити це так і не вдалося. Зйомки фільму завершилися в грудні минулого року. Головні ролі виконали Сергій Філімонов, Євген Черніков, Євген Григор'єв і Аліна Зевакова. За словами режисера, сюжет картини – це історія людини, яка, долаючи складні обставини, витратила життя на непотрібні речі. У цього фільму дуже складна історія, як і у мене, як у героя цього фільму. Якось так складається життя. Це фільм про 90-ті, про нас, про світ, період, який нас теж травмував, але через сюжетну історію кримінального світу, тому що головний герой – це бандит, і це антигерой, це поганий хлопець. Там хороших в цьому фільмі майже нема. Сенцов каже, що головний герой – це носоріг, який біжить по якомусь наміченому шляху і не може з нього звернути. Носоріг – це тварина, перш за все, яка не розбирає дороги і робить те, що він хоче робити. Ну, як колись там у нас на період девелопмент, у нас був такий внутрішній слоган, і ми його теж артикулювали для продюсерів, така пословиця: носорога поганий зір, але дуже велика сила та швидкість. І при його силі та швидкості це проблема зіру, це проблема вже його оточуючих. Співпродюсер фільму «Носоріг» Денис Іванов вважає, що на Венеційський кінофестиваль відбирають перспективних авторів, які знімають суспільно важливе кіно. Каже, почав співпрацю з Олегом Сенцовим через місяць після звільнення режисера, і відтоді вони не зупиняються в роботі над стрічкою ні на день. Мені дуже подобається з ним працювати, тому що він має повагу до всіх людей, які з ним співпрацюють. Неважливо, це там продюсери чи люди, які там роблять, готують їжу на знімальному майданчику. Він до всіх ставиться з повагою, і це дуже допомагає, особливо в стресових ситуаціях зйомок. Відібратися на Венеційський кінофестиваль – це вже перемога, впевнений Іванов, адже це вища ліга для режисерів. На його думку, фільм «Носоріг» гідний того, щоб його побачив увесь світ. Це велике кіно, кримінальна драма про 90-ті. І я думаю, що вона буде популярна не тільки там на західних фестивалях, а й у нас. Тому що ніхто ще не знімав кримінальної драми про 90-ті, українські 90-ті, не 90-ті сусідів. Я думаю, що це буде кіно, яке зацікавить і широкого глядача в тому числі. Окрім Олега Сенцова, на Венеційському кінофестивалі свої фільми «Відблиск» та «Цензорка» покажуть режисери Валентин Васянович і Петер Керекеш. Українці зможуть побачити всі 3 вітчизняні кінострічки тільки в 2022 році. Крім цього, всі вони братимуть участь у відборі на висування від України на премію «Оскар».